Президент Володимир Зеленський з офіційним візитом у Литві. До Вільнюса глава держави прибув напередодні ввечері, одразу після візиту до Естонії. Сьогодні відбулася урочиста частина прийому. У Зеленського заплановані перемовини з президентом, прем'єр-міністром, спікером. А також він візьме участь у двосторонньому економічному форумі. Напередодні в адміністрації литовського президента зазначили, що зацікавлені почути, як Україна планує вирішувати ситуацію на Донбасі та як буде проводити реформи та інтегруватися у Європу.